13 питань у порядку денному і 18 депутатів, які прийшли на 40-у позачергову сесію обласної ради. Така кількість не дозволяє проводити засідання. Вікторія Москаленко нагороджує 5 депутатів за їх наполегливу працю в розвитку Миколаївщини та роботу на сесіях. За словами голови обласної ради, саме ці депутати, незважаючи на всі політичні моменти, забезпечували проведення сесій, особливо в період пандемії. Ці депутати в найважчі моменти – це момент коронавірусу, це момент, коли необхідно було приймати рішення для учасників АТО, вони були в сесійній залі. Прийшли, але не брали участь у сесії депутати від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Максим Невінчиний сказав, що не братимуть участь у піар-акції Вікторії Москаленко та покинули сесійну залу. Це не більше як політична сесія, яка не призначена для того, щоб вирішити нагальні проблеми, які непокоїть проблеми з медициною. Замість вирішення цих проблем обласна рада мовчить. Обласна рада підіграє ОДА. Ми бачимо, що Вікторія Москаленко збирає сесії, щоб попіаритися. Брати участь в подібних акціях ми не збираємося. Ми вимагаємо вирішувати проблеми нашої області. Серед тих, хто прийшов на сесію, депутат Юрій Жупінін. Чоловік дає оцінку роботи своїх колег за 5 років каденції. За 5 років по-разному буває. Десь питання якісь рішаються, десь не так просто рішаються. В основному депутати сьомого скликання зробили багато. Я довольний по своїм питанням, які це новий міст Троїцький Новодеського району. Це дуже удачно, що його приступили вже робити. За 4 дні до виборів Вікторія Москаленко скликає 40-у позачергову сесію Миколаївської обласної ради. Перше питання в порядку денному – звіт голови Миколаївської обласної ради за 5 років. Журналістам Суспільного голова облради сказала, своїм досягненням вважає допомогу важкохворим дітям, опорним школам, на які облрада виділила 27 мільйонів гривень, підтримка військовослужбовців тощо. Те, що не вдалося виконати – осучаснення лікарень. Хотілося б, звісно, щоб наші медичні заклади були всі на вищому рівні. Ось хотілося б зробити, щоб ти приходив як за кордоном, бачиш, тому що лікарні повинні бути в охайному виді і повинна ще бути послуга надаватися. Але ми розпочали це. Ми розпочали це, і кожна лікарня з наших обласних закладів має новий рентген, хто має новий мамограф. Просто за ці 5 років ти не встигнеш зробити те, що необхідно оновлювати на 100% все. За 5 років каденції більшість сесій були позачерговими. Дійсно, виклики були, коли необхідно було швидко прийняти зміни до бюджету, коли необхідно було швидко мобілізувати людей. Результат від рішення сесії позачергової чи чергової, він фактично не мав різниці, чи це рішення було прийнято на позачерговій чи черговій. Черговість тільки в тому, щоб депутат спланував за 20 днів свої можливості бути присутнім. Загалом за 5 років проведено 39 сесій, прийнято 702 рішення. Наступну сесію планують зібрати після місцевих виборів, які відбудуться 25 жовтня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.